Менш ніж за два тижні релізиться гра про котика у кіберпанковому сеттингу з назвою Stray. Але нащо стільки чекати, якщо прямо зараз можна зіграти благодійну гру про наших котиків, які захищають Україну від кінчених загарбників? Так, це рубрика «Ігри про війну в Україні», з вами, як завжди, Падон, і сьогодні в мене для вас дійсно цікавезні ігри в добірці. Тож не тягнемо кота за яйця і погнали! Отож, Котяцький драйв – це безкоштовна драйвова гра-клікер типу Tower Defense у лоу-полі 3D-графіці, створена волонтерською командою українських розробників у співпраці з кіберполіцією України. Ого, звучить солідно. Та й грається не менш солідно. Разом із котиками із ЗСУ, ТРО та кіберполіції нам треба відбити хвилі орків, які нападають на наші землі. Битви проходять на легендарних локаціях, таких як Острів Зміїний, Гостомель, Чорнобаївка, Бєлгород та навіть крейсер Москва. На кожному рівні орки нападають навалами, після чого вилазить їх лідер. Один з багатьох відомих нам воєнних злочинців типу Лаврова, Шойгу, Дондона і інших виродків. Спочатку нам на підмогу дають лише одного котика із ТРО, який може відстрілюватися із автоматом. Але вбиваючи ворогів, ми отримуємо все більше набоїв, за які можна покращувати поточних котиків та купувати нових. ЗСУшний котик, наприклад, стріляє з джавеліна і взагалі імбово всіх валить, а котик з кіберполіції має автомат, але крім того, дозволяє викликати рупор з кумедними фразами, які зупиняють ворогів, що допомагає нам їх швидше розстріляти. До речі, ТРОшний котик теж має суперздібність – викликати трактор, який тягне танк. Такий танк здатен задавити ворогів, а ЗСУшний котик викликає аж цілий Байрактар у підмогу, який розбомблює усіх ворогів на карті. Причому на кожній мапі Байрактар вилітає з іншого місця і виглядає це завжди ефектно. Ну а ще можна викликати Старлінк, який дозволяє отримувати бонусні набої, щоб покращити своїх котиків чи свою власну зброю. Крім того, часом можна викликати на підмогу гусей з біолабораторій, які також боляче кусають ворога. Ну а кожного вбитого лідера ми потім можемо побачити у своєму саду соняшників разом з їхніми надгробками. Словом, гра дуже фанова і грається драйвово під крутезний кавер Червоної калини, який зіграний на бандурі. Гра вийшла буквально нещодавно, тому поки що її можна пройти за 20 хвилин повністю. Але розробники обіцяють нових босів, нові мапи, нові челенджі кожного місяця. Гра ще й доступна на ПК, на телефони та навіть просто з браузера. Я ще спочатку сказав, що це благодійна гра, яка розроблялася за підтримки кіберполіції. Так ось, в грі традиційно є посилання на благодійні фонди, але окрім того, на сайті гри є посилання на колекційні NFT та криптогаманці, прибуток з яких підуть на військову та медичну допомогу ЗСУ. Коротше, кіберполіція прям потішила. Гра – корисна годнота. До речі, якщо б ви хотіли також допомогти ЗСУ, але не маєте коштів для донатів чи не маєте сил для волонтерства, то кіберполіція ще з перших днів вторгнення створила телеграм-бота та телеграм-групу для інформаційної боротьби, в якій я щодня старанно виконую всі завдання і прошу вас також допомогти. По суті своїй, боротьба полягає у двох напрямках. Перший – це якщо ви знайшли якийсь пропагандистський, антиукраїнський контент в будь-якій соцмережі, ви надсилаєте це кіберполіції через чат-бота. А от через телеграм-канал кіберполіція надсилає інформацію, на які ресурси треба накинути скарги. Кожне таке завдання виконується буквально 2 хвилини максимум, але дуже сильно допомагає очистити інтернет від скверни і зла. Тож долучайтеся до кіберпідрозділу «Мрія» від кіберполіції і разом зі мною давайте разом будемо давити цю пропаганду. Посилання на бот і на телеграм-канал я залишу в описі. Ukraine Defense Force Tactics – це наступна сьогоднішня гра від поляків, і вона просто кайф. Це покрокова тактична гра, в якій треба керувати невеличким підрозділом ЗСУ – піхота, танк і артилерійська система на початку гри. А проти нас – просто безкінечний потік рашистів. Коли я побачив перше завдання, а саме знищити 1000 ворогів, я просто офігів. Крім цього, треба захопити 6 блокпостів рашистів. І скажу, це доволі складно зробити, оскільки в нашому підпорядкуванні не так вже багато війська, а у ворога просто безкінечність, майже як в реальному житті. Саме тому треба включати стратегічне мислення. Кожен юніт має обмежену кількість ходів по ігровому полю та спочатку один постріл. Піхота може ховатися в будівлях, тоді у них з'являється додаткова броня у вигляді хелсів будинку, танки можна ховати в лісах або кущах, від чого їх атакувати ворог зможе лише впритул, а артилерійські системи можуть валити ворога з дуже великих відстаней і не обов'язково по прямій траєкторії. Крім цього, часом з неба падає допомога, в якій попадається 3 випадкові стратагеми. Це такі спеціальні здібності, типу як точні удари безпілотників, створення барикад і танкових пасток, відкриття карти з дебафом, переривання ходу ворога чи ворожих ліній постачання і так далі. Але вибрати ми можемо з цих 3 лише один стратагем, той, який нам більше підходить. З кожного вбитого орка випадає 1 бал дії. Бали дії використовуються для стрільби або додаткового екстреного руху по
по карті. І враховуючи ці особливості, треба прораховувати свої кроки і винищувати орків. Наприклад, якщо рухатися картою по місцях розбомблених орків, можна назбирати багато додаткових балів дії і таким чином мати вогневу перевагу. Якщо ж бал дії в свій хід не було використано, то він може автоматично використатися під час ходу русні. Наприклад, коли вони підійдуть занадто близько до ваших позицій, і ваш юніт сам автоматично його розстріляє. Гра насправді дуже проста в освоєнні, але настільки цікава, що затягує її грати знову і знову. Перемагаючи ворогів, ми отримуємо бали слави, які вже можна використовувати для покращення своїх підрозділів чи навіть відкриття нових. Я награв близько 3 годин гри і з задоволенням повертаюся винищувати орків і далі. Гра коштує 59 гривень і вийшла в Стімі. Але це благодійний проєкт, тому всі кошти будуть передаватися на гуманітарні потреби України, за що полякам гігантський респект. Наступна гра безкоштовна, і її можна грати як в браузері, так і на комп'ютері. І це знову гра про трактори, які тягнуть танки. Це вже 6-та гра на цю тему у нашій рубриці. Називається вона Grand Theft Tractors. Щоправда, тут є і кумедний сюжет, наскільки це можна сказати про гру про російсько-українську війну, і навіть дуже цікаві ігрові механіки. Взагалі, гра створена частково на асетах гри Red Alert, тож олдам може сподобатися. За сюжетом, Путін почав війну, бо його народ на грані бідності. А це було його геніальне рішення. Але виявилося, що українці мають надзвичайно потужну секретну зброю – трактори, які в кінці кінців навіть до Кремля доїдуть. В грі традиційно треба підбирати підбиту техніку ворогів і відвозити в свій гараж, за що отримуєш навіть грошову винагороду. Але на все про все у нас є 2.5 хвилини. Крім того, трактор може потрапити під артобстріл, чи його можуть знищити ворожі танки. Або ж він може просто банально не доїхати до пункту призначення, якщо забути заправити свій трактор паливом. Але благо паливо є не лише на базі, але й у бочечках по всьому рівню. Серед техніки, яку можна підібрати, зустрічаються звичайні танки і БТР, звісно ж. Але це, мабуть, перша гра, де трактор може потягнути на базу цілий крейсер Москва. Хоча що він в біса забув у Сєвєродонецьку, це інше питання. Насправді тягати доводиться усе. Винищувачі, літаки, гелікоптери, вантажівки тощо. Усе знадобиться в хазяйстві. Ну а останній рівень, як я вже казав, це цілий Кремль. І за ідеєю автора гри, війна закінчиться вже в жовтні цього року, коли танки нарешті доберуться до Путіна. І хоч у грі дійсно є цілий рівень Кремля, та по ньому покататися не вдалося, бо треба було ловити Путіна, а він зараза втік в сторону якогось поля. Ну а після титрів іде гарний, правильний посил, що війна ще не завершилася, і ті, хто за кордоном, мають просити уряд постачати Україні важке озброєння, а українців продовжувати донатити та волонтерити. Гра виглядає дійсно як якісь додаткові рівні в Red Alert, від чого приємно бавитися. А моменти, коли тебе помітили вороги, мають звук помічення з Metal Gear Solid. Це просто чергові маленькі детальки, заради яких варто спробувати пограти цю гру. До речі, Майк Ді, Остап Гевко та Деніел Джорн, дякую вам, що доєдналися до Патреону. Ви круті! А тепер вперед до наступної гри! Вперед до перемоги! Чи то пак Forward to Victory. Це безкоштовна Android-гра на тематику... Та насправді тут декілька тематик одразу. Це збірка міні-ігор про війну в Україні від біженця з Луганщини. Тож деякі рівні дуже перегукуються з персонально пережитими ним подіями. Наприклад, рівень «Зелений коридор», де «зелений» взято в лапки. Всі ми пам'ятаємо, як на початку вторгнення наша сторона намагалася погодити безпечні умови для евакуації громадян, але русня вічно зривала ці погодженості і навіть розстрілювала біженців. В першій грі нам треба забезпечити цілісність автобусам з дітьми, яких евакуйовують з Луганщини, відстрілюючи орків, щоб вони не змогли дістатися проїжджої частини і знову не змогли зірвати евакуаційні рейси. По суті своїй, це клікер, в якому ми відіграємо роль вогневої підтримки з неба. В другій грі, яка називається «Чорнобаївські пригоди», треба, кружляючи байрактаром над Чорнобаївкою, відстрілювати ворожі БТРи, танки та гелікоптери. В принципі, концепція гри дуже схожа на гру «Чорнобаївка» із 6-го випуску, але в цьому випадку швидкість зарядження байрактара не обмежена, і швидкість руху ворогів не збільшується з часом. Тобто наша мета – протриматися суто певний час із доволі простою реалізацією. Наступний рівень називається «Циганські фокуси», і це чергова інтерпретація тракторів, які відтягують техніку для ЗСУ. Цього разу виконаний в стилі ранера, коли треба ухилятися від перешкод в одну з 3 сторін на дорозі. При цьому трактор підтанцьовує під українську музику. Якби до цього рівня ще додати постійне збільшення швидкості руху для челенджу, то це взагалі було б ідеально. І
останній рівень – це поцілунок Нептуна. У цьому рівні ми летимо над Чорним морем і обстрілюємо всю техніку ворогів, яку лише побачимо на своєму шляху. І човни, і крейсери, і гелікоптери тощо. Навіть мости можна руйнувати. А отже, скоро і по Кримському мосту вальнемо хаймарсами. Я в це вірю. Головне, щоб західні партнери нам продовжували постачати потужну зброю. Можливо, пізніше будуть додані ще якісь рівні, але поки що невідомо. Гра зроблена у красивому 3D лоу-полі стилі, і на фоні грає музика українських виконавців на тематику російського вторгнення. Бажаю успіхів розробнику з його наступною грою, яка, за його словами, має бути в рази масштабнішою. Ще одна гра з дуже схожою назвою For the Win, або ж За перемогу України, теж доступна безкоштовно на Android. Грати будемо за ППО. Треба за 90 секунд знищити якомога більше рашистських літаків, гелікоптерів чи кораблів. Знищувати будемо звичайними тапами, але кожен тап витрачає одну ракету. Поповнити боєзапас можна, але це робиться за мінус 5 балів до фінального підрахунку. У нашого ППО також є 3 життя, які можуть витрачатися, якщо вчасно не перехопити бомбу, яку можуть скинути гелікоптери чи винищувачі. З кожним новим рівнем гри мішені рухаються швидше і їх кількість буде лише збільшуватися. Загалом ігролад дуже простий і зрозумілий. Розробники заявляють, що кошти з покупок у грі передаються на потреби ЗСУ. І так як про цю гру більше немає що детальніше розповісти, то бонусом сьогодні буде ще 6-та гра – Серце України. Невеличка головоломка, яка складається, на жаль, лише з одного рівня, в якому у нас є плитка розміром 4x4, де треба скласти жовто-блакитне серце, пересовуючи плитки по горизонталі та вертикалі, як у кубику Рубика. Після того, як скласти усі сердечка, запускається невеличка катсцена, де руснявий танк закидується українською любов'ю. Думаю, це така метафора, що ми настільки любимо свою землю, що готові за неї стояти до перемоги, навіть ціною власного життя. Ну і далі все заново. Просто плиточки будуть перетасовані. В принципі, обидві останні гри чудово підійдуть як таймкілери. Після проходження рівня вискакує пропозиція купити якусь підтримку для ЗСУ, але яку саме не вказано. Тож я не впевнений, наскільки ці покупки в грі дійсно будуть переведені для ЗСУ. Краще перейдіть за посиланнями в описі і виберіть собі надійний фонд і задонатьте напряму. До речі, на моє день народження ми з вами змогли сумарно зібрати з Патреону, з монетизації, з стрімів і навіть з аукціону 119 тисяч гривень для підтримки ЗСУ для 103-ї, 128-ї бригади та інших надійних фондів. Повна звітність є у описі. Дякую всім, хто донатив і хто підтримує ЗСУ і досі. Ви найкращі. Тому що зараз у нас є лише два шляхи. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Нагадую, що всі свої прибутки я передаю на потреби ЗСУ і дуже дякую всім, хто підтримує цю ініціативу на Патреоні, на BuyMeACoffee чи навіть спонсорством на Ютубі. Особливо Бромко, Сергій Колісник, Роман Гасій, Вервольф Сандер та Філін. Просто неймовірна подяка цим меценатам. Хто хоче приєднатися, посилання є у описі. До речі, протягом цього відео на екрані появлялися різноманітні букви та циферки. Це був Steam-ключик до української кооперативної гри Trash is Fun. Тож, хто забрав його, напишіть в коментарях. Якщо сподобалося це відео, тисніть вподобайки. Напишіть, яка гра вас найбільше зацікавила, хоча рекомендую спробувати усі. Вони дійсно круті. Ну а з вами, як завжди, був Панон. Це якщо ви забули раптом. І пам'ятайте, русні – пизда. Слава Україні! Тримайтесь купи!